Вітаємо всіх телеглядачів програми «Форум ТВ». У сьогоднішній програмі «Звіт тижневих новин» від Роксолани Буяк. Завітаємо на 8-й благодійний марафон «Діти Канади дітям України». Та побуваємо на презентації книги Володимира В'ятровича та Любомира Луцюка «Ворожі архіви». Вашій увазі «Звіт тижневих новин» від Роксолани Буяк. Про головні новини в Канаді та українській громаді розкажемо вже за мить. В студії працює Роксолана Бояк. Вітаю вас! Жахлива трагедія на дорозі. В Манітобі зіткнулися автобус та вантажівка. 15 загиблих, 10 поранених. Трагедія трапилася на півдні канадської провінції Манітоба, неподалік міста Карбері. В автобусі, що прямував до місцевого казино, знаходилось 25 людей, переважно старшого віку. В результаті зіткнення 15 людей загинуло, ще 10 отримали поранення і були ушпиталені з травмами різного ступеня тяжкості. Водії ж обох транспортних засобів вижили і отримали медичну допомогу. Поліція ще вивчає місце ДТП, остаточних висновків про те, хто був винуватцем аварії, наразі немає. Канада розмістить 15 танків «Леопард-2» в Латвії. Про це повідомила міністерка оборони Канади Аніта Ананд. Сухопутні сили Канади розмістять роту танків для посилення своєї присутності в країні. Це рішення ухвалили для посилення військових підрозділів на кордоні з Росією. Також ця співпраця позитивно вплине на розгортання бойової бригади НАТО біля кордонів з Російською Федерацією. Повне розгортання танкової роти планують завершити восени. Наразі Канада посилює свою присутність в Латвії, де розміщено 800 канадських солдатів. Бойова група НАТО під проводом Канади в Латвії складається з 11 країн підтримки. Крім посилення своїх підрозділів в Європі, Канада також активно підтримує Україну озброєнням. Я нагадаю, що під час свого візиту до Києва 2 тижні тому прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо анонсував пакет допомоги для України, до якого війдуть ракети і снаряди для артилерії. Зупинити рашистський геноцид та екоцид в Україні. П'ятиденний пікет під стінами російського консульства в Торонто на підтримку України. Ліга українок Канади відділу Торонто за допомогою Ліги українців Канади та Спілки української молоді Канади організовують п'ятиденний пікет під стінами російського консульства в Торонто на площі Вільної України. Мета заходів – привернути увагу мешканців міста та канадської спільноти загалом до страшних злочинів, які Росія чинить в Україні. Щоденно російські ракети вбивають українських цивільних, знищують цілі міста, села, вулиці та стирають з лиця землі сім'ї. Це геноцид українського народу. Але окупанти, окрім цього, чинять ще й справжній екоцид не лише в Україні, але й загрозою для всього світу. Підрив Каховської гідроелектростанції – це екологічна катастрофа світового масштабу. Серія пікетів відбувається за підтримки Конгресу українців Канади відділ Торонто. Акцію в Торонто підтримала не лише українська громада, але й ширша канадська спільнота і представники різних етнічних груп Торонто і Канади. Приєднатися до акції протесту можна щодня з 8:30 до 4:00 по обіді з понеділка до п'ятниці цього тижня. Історичний рекорд населення Канади перевищило 40 мільйонів жителів наприкінці минулого тижня. Це офіційно сталося у п'ятницю 16 червня. Країна досягла такого показника по обіді за східним часом на основі годинника населення, який моделює зростання кількості жителів Канади в реальному часі. Статистичне управління Канади каже, що до 2043 року чисельність населення Канади досягне позначки у 50 мільйонів людей. До слова, лише минулого року в країні на понад 1 мільйон людей стало більше завдяки постійній та тимчасовій міграції. Канадський лоукостер WestJet закриває Sunwing Airlines та об'єднує їх з основним перевізником. Їх буде інтегровано протягом 2 років в рамках планів з оптимізації діяльності авіакомпанії. Президент Sunwing Airlines Лен Корадо повідомив, що зміни відкривають можливості росту для 18-річної компанії, а також для її співробітників. Таке рішення, до слова, було прийняте за тиждень після того, коли компанія WestJet вирішила перевести діяльність бюджетної дочірньої компанії Swoop
у підпорядкування свого головного бренду. Sunwing Vacations також припинить своє існування, тому, скоріш за все, пасажирів до місць відпочинку доставлятимуть літаки компанії WestJet. Далі до інших новин. Канада відкрила ринок для української молочної продукції. Українське молоко та молочна продукція зараз можуть експортуватися в 31 країну світу, серед яких є країни Європейського Союзу, Велика Британія, Ізраїль, Китай, Туреччина, Японія та Канада. Саме вона якраз стала 31-ю у списку. За даними Української асоціації виробників молока, попри війну та блокування морських портів у 2022 році, Україна збільшила експорт молочної продукції на 39%. Це стало можливим завдяки підтримці ЄС, високим світовим цінам та конкурентоспроможності українського молока. Найбільше Україна на експорт продавала сухе молоко, масло та казеїн. Основним був європейський ринок. Канада літаками доправила вже понад 5 тисяч тонн допомоги для України. І це лише від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Про це повідомила міністерка оборони Канади Аніта Ананд у своєму твіттері. Йдеться також про допомогу від інших країн. Протягом цієї транспортної місії Канади в березні 2022 року канадські військові літаки здійснили 392 вильоти, а загальний час, проведений в повітрі, перевищив 3 тисячі годин. Загалом літаки Військово-повітряних сил Канади транспортували для України допомогу від 21 країни. Росія пообіцяла Канаді, цитую, «найсерйозніші наслідки через конфіскований для України літак». Російські дипломати нарікають на русофобський курс прем'єра Трюдо. Міністерство закордонних справ Росії не обмежилося коментарями щодо конфіскації Канадою літака російської авіакомпанії «Волга-Дніпр» Ан-124 і викликало представника посольства Канади, якому був висловлений демарш. Заступнику дипломатичної місії Канади в Москві Брайану Ебелю було заявлено, що російська сторона розцінює можливу передачу літака Україні, як цитую, «спробу неприкрито пограбування з привласненням унікального повітряного судна, що було підступне взяти у заручники». Кінець цитати. Також канадському дипломату в МЗС Росії заявили, що дії офіційної Отави, яка йде русофобським курсом, будуть мати найсерйозніші наслідки для російсько-канадських відносин, які за вини режиму Трюдо знаходяться на межі руйнування. Це була цитата. І наостанок випуску будинок з щасливою адресою в Онтаріо продали на майже півмільйона доларів дорожче початкової вартості. Будинок розташований в місті Маркем за адресою 18 Брюс Томпсон Драйв. Його виставили на продаж 11 травня за ціною в 1 мільйон 790 тисяч доларів. Агент з нерухомості повідомив, що будинок продали всього за 2 дні. Житло має 4 спальні та 4 ванні кімнати, дерев'яну підлогу та гранітні стільниці. Ціна продажу побила попередній рекорд для нерухомості такого типу і розміру в північній частині Маркему. Вся справа в адресі будинку. Число 18 є щасливим в китайській культурі. По суті, воно пророчить багатство. Менш ніж за 2 дні після виставлення в продаж власники житла отримали 2 мільйони 350 тисяч доларів. Це на 551 тисячу більше, ніж його початкова вартість. На сьогодні у мене все. Дякую, що ви з нами. На все добре! Четвертого червня в Торонто пройшов 8-й благодійний марафон «Діти Канади дітям України». Вашій увазі наступний репортаж. Сьогодні ми знаходимося у залі Українського національного об'єднання у Торонто, де буде проходити 8-й благодійний марафон «Діти Канади дітям України». Перше, я
хочу передати своє почуття радості і щастя. Тому що коли ми почали планувати марафон після довгої перерви, після ковіду, було багато різних думок. Ніхто не знав, як це буде, як нам залучити дітей, як нам залучити колективи, як залучити гостей. Але зараз, сьогодні, я щаслива безмежно. На наш заклик до нових колективів, нових учасників, що ми запрошуємо їх долучитися, отримали дуже багато заявок. Отже, кожен сьогодні буде мати можливість побачити нових талантів, які долучилися до нашого концерту і будуть тішити нас своєю творчістю. Цьогоріч ми трошечки змінили наш заклик, не можу сказати, змінили, доповнили. Ми будемо мати столик, такий мастер-клас з оригамі. Дітки будуть робити журавлики з паперу. І є в нас ідея, що ми всі зроблені журавлики. Дитина буде мати можливість зробити один, чи два, чи три, чи п'ять. І вона може залишити один, який ми хочемо надіслати до дітей в Україну. Ми складемо пакунок і надішлемо ці журавлики в Україну. Це, я сподіваюся, буде дуже гарна акція. Це, власне, якраз діти з Канади будуть відправляти від себе діткам в Україну. А наступне, що ми маємо, це аквагрим, розмальовування личок в залі. Також кожна дитина може собі дістати радість, намалювати гарний малюночок на личку. Також ми маємо в холі виставку-продаж сувенірів, також солодощі і виставку-продаж дитячих малюнків. Вона складається з двох частин. Перша частина – це роботи дітей з Канади. З різних конкурсів, учасники конкурсів надсилали свої роботи. Пізніше просто діти з різних мистецьких шкіл нам дарували. За декілька останніх років ми назбирали багато робіт, які ми сьогодні виставили на продаж. Інша частина виставки – це є дитячі роботи. Не тільки роботи, як мистецькі малюнки чи картини. Там ще є різні вироби мистецтва – чи з паперу оригамі, чи ліплення, чи лялька-мотанка. Це вже зроблено дітьми з іншого проєкту з України, називається проєкт «Стільник». Дітки брали участь в конкурсі і переможці, роботи переможців представлені сьогодні тут. Всі кошти з цього продажу із «Стільника», із продажу картин, які дітки надали з Торонто, підуть на підтримку проєкту «Стільник», який займається реабілітацією дітей, психологічною реабілітацією дітей, які постраждали внаслідок війни. Оце це додаткова новинка, ми раніше такого не робили. І далі концерт, чудовий концерт за участю наших багаторічних партнерів, а також нових учасників, які цього року вперше будуть виступати на нашій сцені. Сьогодні зібралися в день, який символізує День захисту дітей. Зараз це дуже актуальне питання. З подіями, які є в Україні, з тим, що робить Росія, що творить з нашими дітьми, ми повинні це питання піднімати на кожному кроці. Захищати наших дітей, захищати наше майбутнє. Тому ще раз я хочу подякувати, що ви підтримали наш захід, що ви прийшли, долучилися. Хто волонтером, хто глядачем, хто учасником. Ще раз велика подяка і низький уклін. Щиро радий привітати вас всіх на цьому чудовому заході. І насамперед подякувати його організаторам, це міжнародні організації «Четверта хвиля», вашій чудовій команді, театральній студії імені Леоніда Олійника, так, якщо не помиляюсь, Суспільна служба українців Канади і Шкільна рада за організацію цього чудового заходу. Будь-яка війна – це жах, це страждання, це гори. І ми бачимо це на наші власні очі в Україні. Тисячі дітей сьогодні втратили своє щасливе дитинство. Десятки тисяч дітей або знаходяться в таборах для переміщених осіб, або залишили Україну. І, на щастя, знайшли притулок і тут, і в Канаді. І я хотів би подякувати
українцям Канади за їхню всебічну підтримку тут, на цій землі. На сьогодні 482 дитини загинуло. Це тільки офіційні дані на цей день. Близько 20 тисяч дітей насильно перевезені на територію Російської Федерації під різним приводом. І ми знаємо, що це акт геноциду проти українського народу. І ми вітаємо рішення Міжнародного кримінального суду розпочати судову справу проти президента Російської Федерації Путіна і так званого омбудсмена справ дитини Російської Федерації. Тисячі дітей стали сиротами. Ми не знаємо їхню кількість на сьогодні, але ми знаємо, що ця цифра буде шокуюча, коли ми дізнаємося всю правду про цю війну, про цю агресію. І це дуже важливо, що сьогодні ми надсилаємо сигнал, посилаємо таку вісточку для українців, для українських дітей завдяки цьому заходу, на підтримку українських дітей, на підтримку тих, хто втратили своїх батьків, хто стали сиротами. І це дуже важливо, я вам дуже вдячний за це. Я вважаю успіху цьому марафону, а всім нам скорішої перемоги. Дякую. Особливо хочу подякувати нашим дітям і учням. Передаю величезне дякую від всіх вчителів Торонто, околиць, Канади і навіть діаспори. Ви творите добро сьогодні, і ми дякуємо, що ви з нами, разом з нами. І своїми іграшками, які ви передаєте діточкам в Україну, ви передаєте тепло свого серця і ваше побажання, щоб у них завжди над головою було сонячне небо. Сонячні дні, мирне небо, і щоб страхіття війни якнайшвидше забулися. І я впевнена, де б не були українці чи українські діти, а ми будемо чути гучну відповідь на заклик. Слава Україні! Хто є організаторами марафону? Ми маємо, як завжди, ми співпрацюємо і любимо співпрацювати з іншими організаціями. Отже, цього року четверта хвиля у партнерстві з студією Олійника, театрально-музичною студією Олійника. Ми співпрацюємо, а також наш проект підтримала шкільна рада і суспільна служба, від центральне відділення, які також є нашими постійними партнерами, і вони нас підтримують в наших ініціативах.
І спонсори, чи багато спонсорів, бо без спонсорів тяжко працювати? Спонсори – це безперечно самий важливий момент. Від себе хочу сказати, що чим далі, я думаю, і з тим, що війна все-таки не закінчилась, дуже багато людей витрачає грошей на різні ініціативи, і спонсорами досить важко працювати. Дуже багато подій відбувається в Торонто. Це була важка праця організації, але ми дуже щасливі і дуже дякуємо, що відгукнулися також наші постійні партнери. Це є Будучність Financial, також Телекс компанія та інші спонсори, які будуть висвітлені в нас під час заходу. Ми хочемо висловити свою велику подяку всім спонсорам та жертводавцям, хто долучився до нашого заходу. Один з важливих моментів, які забезпечують успіх заходу, це є фінансування. Ми цього року маємо також зміну, новинку в проведення нашого заходу. Так як я вже говорила, частину коштів – це кошти від продажу всіх мистецьких творів, йдуть на підтримку проєкту «Стільник», а інша частина коштів, зібраних від самого концерту, продажу сувенірів, від добровільних датків, від рафл, піде на підтримання літнього табору для дітей, якими опікується Руслан Теліпський, це є Луцьк, Волинська область. Це діти, в яких загинули батьки на війні. Один хтось з батьків загинув, це не є повні сироти, це є діти напівсироти. І організація називається «Діти Небесного Легіону». Отже, Руслан Теліпський займається, власне, підтримкою цих родин, і на літо вони організовують літній табір, відпочинок на діток, для дітей. Ми плануємо оздоровити 25 дітей. Вартість однієї дитини, вартість оплати за табір для однієї дитини становить 130 євро. Отже, наразі ми сьогодні маємо такий наш гол – 25 дітей. Якщо вдасться більше, ми, звісно, будемо щасливі. І дітки в Україні також будуть щасливі. Для Форум ТВ з Торонто Костянтин Сніцар та Лариса Баюс.
Нещодавно в Українському культурному центрі «Олдміл» у Торонто відбулася презентація англомовної книги «Ворожі архіви». Автори книги – український історик Володимир В'ятрович та канадський історик, професор політичної географії Любомир Луцюк. Ця частина програми «Форум ТВ» спонсорована кредитовою спілкою «Будучність». Сьогодні форум ТВ в Українському культурному центрі «Олдміл» у Торонто, де буде проходити презентація книги Володимира В'ятровича та Любомира Луцюка «Ворожі архіви». І детальніше ви дізнаєтеся з нашого репортажу. Це є співробота. Володимир В'ятрович з Києва і я співпрацювали на цю книжку за понад 15 років. Але закінчили її, вона в лютому цього року вийшла, і це ми дуже задоволені, бо, як ви бачите, то є приблизно 1000 сторінок про ОУН і УПА. Що вони робили, де вони були, хто їх підтримав, хто їх пробував розбити, і як совєти пробували, але не могли чи їх знищити, чи їхні ідеї. It took us over 15 years to get this book from conception to publication. It started with a phone call. That's the true story. I got a phone call. I was sitting in my home, the phone rang, I picked it up, and a man who identified himself as a senior administrative official in the National Library and Archives of Canada said, "Are you Professor Luchuk?" And I said, "Yes, I am." Well, he said, "I am so-and-so." I won't share his name. And you'll see why in a moment. And he said, "Do you know what's happening in the archives in Ukraine?" I said, "Well, as far as I know, after 1991, the archives were slowly opened. They're becoming more available to scholars. People are doing research in them." He said, "Yes, that's been true. But there is a new archivist, and she is a former member of the Communist Party of Ukraine, and she has already begun eliminating people in the archives who were pro-Ukrainian, and she has every intention of shutting down that portion of the archives that relates to the Ukrainian nationalist movement in the 20th century." And honestly, my answer was, "Well, what do you want me to do about it?" And he says, "You're the kind of guy that probably will do something about it." So, hook, and the fish began. And that's how it started. I came to Toronto, I talked to some friends here, to donors, some patrons, I got on a plane, I went to Kyiv, I met Volodymyr V'Yatrovich for the first time. It was a cold call. I did not know him up until that point. I said to him, "I've prepared a list of 27 questions, which I think are important questions with respect to who were the Ukrainian nationalists? What did they believe? Who did they fight? How did they get supported? What about the home front? How were they eliminated? What were Soviet counterinsurgency techniques?" A whole series of questions. All the kinds of questions that I think any well-read person would be interested in knowing the answers to. And of course, some of these are not only critical issues, but they're controversial issues. The book really is a collection of documents that goes from the 1929 beginnings of the Organization of Ukrainian Nationalists, the OUN, all the way up to the creation of UPA and UHAVER, so it goes through the whole period. This is what makes it unique. We have included all of the programmatic ideological statements of OUN, of the nationalist movement, let's just call it, from the beginning to the end, so you can see the evolution. We also included lots of documents about that demonstrate that the nationalists fought against the Germans, fought against the Poles in Volyn, that the Poles fought against Ukrainians. We talk about anti-Soviet operations and, of course, the operations of the Soviets as they tried to round up and destroy the nationalist movement. And ultimately, of course, they suppressed the military wing, but failed to suppress the ideology of OUN and UPA. So that to this day, we have Ukrainians who are fighting for Ukraine against the same enemy in a different century who share many, not all, of the ideals of
the nationalist movement of the 20th century. So that's the remarkable thing about what we're seeing. And although, as I say, it took Professor Vyacheslav and me almost 15 years to get this book done, it was a very long project, but we got it done. And as it turns out, it appears at a very tragic but fortuitous time. Mr. Putin announces his special military operation against Ukraine in February of 2022. And what does he say? We are attacking to destroy the Banderiuchi. That's exactly what he said. He didn't say Nazis. He didn't say nationalists. He said Banderiuchi. Mr. Putin is a Soviet man. His grandfather was a Czechist. His father was in the NKVD. And of course, he's a KGB man in the Kremlin today. He's corrupt. He's venal. He's a war criminal. All those things we all know. He's also a man who, in his mind, thinks that he's actually fighting the Ukrainian nationalists. He thinks that Ukrainians and Russians are the same people. And in fact, what Ukrainians are demonstrating today is that Ukrainians never were, aren't now, and never will be Russians. And that, again, echoes, it's a homing of what the nationalists believed in the 20th century. Point to a time in your life when Ukraine was better known than it is now. It's never been as well understood and known as it is today. The world is interested in Ukraine, or let's say the free world. And the part of the world that isn't free is interested for a different reason, but even they're interested. Now, what is also evident and of considerable interest to those who delve into this volume is just how much the worldview of those men and women who are fighting for Ukraine today in the 20th century were inspired by the ideology, by the words, if you like, and the deeds of the Ukrainian nationalists of the last century. Today, they are waging a struggle against a modern-day variant of the very same foe that the men and the women of Oun and Opa challenged decades ago. Neither Voldemort nor I, and let's be honest here, could have ever predicted just how much contemporary relevance our project, this book, would acquire. Ironically, because of the geopolitical fantasies of the KGB men and the Kremlin. The meaning and legacy of the nationalist movement is, however, probably the most critical thing. What did these sacrifices, what did this fighting over a period of a decade plus, and in fact, the last nationalist battle that we could determine from the archives occurred in 1962. So the insurgent army wasn't finished militarily until the late 50s, let's say, with a few carry-ons beyond that. If you buy the book, it's in English, but you can, in the notes that we have there, and it's extensively footnoted, there's a 50-page thematic index, you can find the links to the archives in Ukraine where you can see the originals, most of which are actually in Russian, not Ukrainian. But to translate this book into Ukrainian now would be a great long task and very expensive. We were very, very lucky, very fortunate, Voldemort and I, to have Marta Olenek from Montreal, who I think you know, do the translation. And this was for her also a labor of love. We were, you know, struggling with this from around 2010, right? So we're at 2023 now, because you had to get the documents out of Ukraine before they were shut down. And that's something I did. Then you had to find donors and patrons who would sponsor the translation and a good translator, which we found in Marta. And then organizations like the Ukrainian Canadian Veterans Fund, the Ukrainian Canadian Civil Liberties Foundation, the Temerte Foundation, Ukrainica Research Institute, the Ukrainian National Federation Foundation, and others. I don't want to try to list them all in case I forget someone, but all these different organizations over time supported us. And so bit by bit by bit, we did the translation. Then we sent it out for external readers. Then we found the press, McGill Queen's University Press. Then we had people like my good friend, Professor Magochi, help us with the cartography. There are 8 full-color maps in this book that show where Oun and Opa fought and operated and the main battles and that sort of thing, plus all sorts of unique photographs. It was the KGB, the self-styled Czechists, who worked so very, very hard for years, just like Voldemort and I on the other side of the fence, to collect and catalog these materials about the history of the Ukrainian National Liberation Movement. They included in those documents evidence about their concerted efforts to repress the insurgents and how that was done. And they left for us today an archival monument
to their bitter foes. I mean, this is how sometimes history doesn't work quite out the way you might think it does. They left us evidence about us. And so when Voldemort and I were thinking about a title for this book, for this trove of primary source material about the nationalist movement, we felt that fittingly it deserved the title Enemy Archives. Who's the enemy? Whose archives? It was the longest project of my life. I'll be honest, it was the one I disliked the most because it was like a weight on my shoulders. My father was O'un, my mother was O'un, Opa. I had a burden to get this book out because all of my life in Canada and the diaspora, you know, what's a Ukrainian? Ukrainians don't exist. Malorose, there is no Ukraine. Oh, you Ukrainians are all fascists and collaborators and war criminals. All those Soviet era lies and propaganda, all the stuff that the Russians have continued to spread and tried to spread even with the beginning of this invasion of Ukraine. It was the background against which we were working. And we got it done. Ha, huh, Slava Bo. You know, when I remember I got the book first, of course, because I'm in Canada, and I rang up Voldemort in Kyiv using FaceTime, and it was late February, and he's in his apartment in Kyiv, air raid sirens in the back, it's cold, it's dark in his apartment, there's no light, he's holding up his cell phone with a little lamp, and he's looking to see the book, and, you know, I thought, wow. That was the most miraculous and happy moment I've ever had in a book launch because, you know, I couldn't be with my colleague. We will hopefully see each other in October in Kyiv to launch the book there in Kyiv and Lviv, but it was a great moment. So it's been, you know, as much as I'll complain, but this needed to be done. And I'm very grateful to Ukrainica and to UNO and the Shevchenko Foundation, Timurtay Foundation, the Veterans Fund, all of the organizations that understood that regardless of all the other things, and particularly now with the war on, and we want to help the refugees and we want to help the war, the men who are defending Ukraine, despite all those other distractions, important distractions, priority distractions, people still supported this project. And that was really great, you know, gratifying. You know, I think I have the reputation of the guy in the community who goes around, prosu dajte, prosu dajte. And they gave, you know, and well, you know, the proof is in the pudding, right? So it's a big book. It's an expensive book. People who buy it through Ukrainica or come out to lectures like this get a fairly significant discount. The National Library of Ukraine wants 100 copies to distribute to libraries across Ukraine, and we're working on that right now. So this project has a life. And it has a value that I don't think even I originally anticipated it would have when I started. Для Форум ТВ з Українського культурного центру Old Mill у Торонто Костянтин Снісар та Лариса Байус. Торонто та околицях проживає біля 7 мільйонів мешканців. І кожен з них має свій куточок, свою домівку. А ви шукаєте свою домівку? Ось таку. Власна домівка – це не тільки місце для життя, це стиль життя. Мій дім – моя фортеця. Телефонуйте. Так, звичайно, допоможу. І пам'ятайте, Богдан Попович – ваш приятель та порадник у всіх питаннях купівлі та продажу житла. Виставка старовинного українського одягу «Голоси предків» буде на огляді в музею Шевченка до 30 червня. А також в суботу, 8 липня, о 2 годині пополудні в музеї відкривається виставка робіт учнів студії Art Heritage Марія Примаченко «Очима дітей». Деталі на веб-сайті www.shevchenko.ca. Стипендія імені Анни Кісіль. Міжнародна організація українських громад «Четверта хвиля» за підтримки фундації «Енциклопедії України» оголосила прийом заявок на отримання одноразової фінансової підтримки для студентів. Деталі на сайті www.fourthriskwave.org.
Кредитова спілка «Будучність» запрошує на вебінар «Огляд інструментів інвестування для фінансового успіху». Він відбудеться 28 червня 2023 року о 7 годині вечора. Експерти кредитової спілки «Будучність» продемонструють різні інвестиції і стратегії. Веб-сайт за QR-код, щоб зареєструватися. Сесія проходитиме англійською мовою. Програма «Форум ТВ» підійшла до завершення. Ми переможемо. Слава Україні! Героям слава! Ой, у лісі, лісі, піду був зеленим, там лежить повстанець, тяженько ранений. Ой, у лісі, лісі, піду був зеленим, там лежить повстанець, тяженько ранений. Ой, лежить він, лежить. Наші мами.